Щоденно патрульні фіксують до 10 ДТП. І, як показує практика, не завжди винуватцем є саме водій. Тому рік безпеки руху в Ужгороді в одній із місцевих шкіл стартує з благодійної акції. За ініціативи патрульних поліцейських Ужгорода та Мукачева і угорського консульства. Перш за все, у програмі передбачена теорія. Учням різної вікової категорії розповідають, наскільки важливо дотримуватися правил дорожнього руху. Школярі є найбільш ризиковою категорією учасників дорожнього руху, тому акцент робимо саме на дітях та на школярах. Це вікові категорії від 1 класу і до 10-11. Звичайно, менші діти вони знаходяться під увагою батьків, натомість підлітки не завжди враховують всі фактори, які впливають на безпеку дорожнього руху, тому їм вони отримують окремі настанови. У ході акції учні отримують світловідбивні жилети. Вони допомагають побачити перехожого за 50-100 метрів. Позначення кожного нас на дорогах, вулицях нашого міста дуже важливо. А дуже часто самі пішоходи нехтують правилами дорожнього руху. І не тільки правилами дорожнього руху. Зі статистики можна навести такий приклад невеличкий, що в темний час доби людина, коли одягнута в темну одежу, її замічає водій за 10-15 метрів. Як каже і сам генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бугайла, за час роботи у нашому краї не з чуток знає про стан доріг. Тому впевнений, такий подарунок корисний для безпеки учнів. Я на власному досвіді переконався, яка ситуація на дорогах Закарпатської області, яка мораль руху, яка ситуація з вуличним освітленням. І я прийняв рішення трохи змінити ситуацію на краще на дорогах Закарпаття, трохи зменшити показники ДТП. І я вас закликаю носити ці світловідбивні жилети, тим самим покращити статистику та допомогти зменшити кількість аварій і безпосередньо смертей внаслідок ДТП. Упродовж року організатори акції поїдуть і до інших населених пунктів області, де роздадуть школярам такі жилети. Втім, акція набуде і практичного значення. Професійні копи продовжать передавати школярам свій досвід. Далі учні візьмуть участь у профілактичних уроках із роз'ясненням правил поведінки на дорогах, а згодом і взагалі у проведенні таких заходів на вулицях міста.